Дозволи на проведення георозвідки корисних копалин та надр потрібні усім, хто займається видобутком земельних ресурсів на території кар'єрів не лише Тернопільської області, але й інших регіонів нашої держави. Даний кар'єр, який привернув увагу громадськості, знаходиться на території Різвянськівської селищної ради. Тобто це Барнадівське родовище. З 2014 року наші хлопці цим кар'єром наглядають, оскільки проживають недалеко, і бачимо, що тривалий час цей кар'єр розробляється. Приїхали до людей, спитали, чи є відповідні дозвільні документи, оскільки подивилися на публічну кадастрову карту України, бачимо, що юридично ця ділянка не сформована, виникли питання щодо законності використання. Бутовий камінь возили в Березовицю на площадку, в Березовиці на площадці декілька осіб цей камінь обробляли, складували і бачили неодноразово, що заїжджали фури, відправлявся цей камінь за межі Тернопільської області. Куди саме, нам невідомо. Також цікавим фактом є те, що ми, наша громадська організація, яка входить в комісію по екології, в обласну робочу групу при УДА, де був даний запит на інформацію щодо сплати податків за цей видобутий камінь, то повні нулі. Тобто з 2014 року по 2016 рік, згідно цього документа, яка дала нам фіскальна служба, дані люди, видобуваючи цей камінь, не сплатили жодної гривні податку. Представники громадської організації зверталися із заявами до поліції. Слідча оперативна група, яка ще у липні минулого року виїжджала на місце роботи кар'єру, перевірила наявні документи, провела обшуки на складах та внесла даний факт у єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 240 частиною 1 Кримінального кодексу України «Порушення правил охорони або використання надр». Перевіркою встановлено, що дані особи розробляють цей кар'єр, і не маючи договору оренди землі, не мають відповідного дозволу на зняття родючого шару ґрунту. І за матеріалами, так розумію, можливо, і міліції, Держгеонадра провели перевірку, де встановили, що в них є відхилення від цієї роботи, від їхнього дозволу. Цей дозвіл 2 числа, тобто 1.02 2017 року, призупинив свою діяльність. Директор громадської організації протидії корупції та моніторинг екології «Скеля» каже, що він контролюватиме, аби видобувачі викопали лише 5%, які дозволені згідно нормативних документів, і не перевищили норми добування, які спричинять руйнацію даної екосистеми. За словами слідчі головного управління Національної поліції в Тернопільській області, у ході розслідування даного кримінального провадження правоохоронці провели всі можливі слідчі дії, спілкувалися з представниками усіх установ, дотичними до видобування корисних копалин. Державна служба геології та надр України підтвердила, що усі роботи тернопільська фірма проводить відповідно до дозволів на проведення геологічних вивчень і дослідно-промислової розробки. Зверталися слідчі до податкової. Представники фіскальної служби повідомили, що товариство відзвітувало за свою роботу і документально підтвердило той факт, що вони впродовж 2014-2016 років, згідно з поданою звітністю, господарської діяльності не проводили, рентної плати за надра не сплачували і каменю пісковику більше норм не видобули. Директор громадської організації протидії корупції та моніторинг екології «Скеля» Андрій Об'єщик надав і копію наказу з Державної служби геології та надр України, у якому йде мова про призупинення дії спеціальних дозволів на користування надрами згідно з переліком, наведеним у додатках. Проте самих додатків та назви товариства, якого стосувався припис, слідчі не бачили, а тому звернулися у київську установу продублювати ще раз даний наказ і долучать його до матеріалів кримінального провадження. Лише після того, як буде відповідь з Києва, слідчі дадуть правову оцінку діям товариства.